вчора інцидент трапився на ділянці відповідальності відділу прикордонної служби Мілаве Луганського прикордонного загону. Прикордонники отримали інформацію щодо незаконного переміщення через державний кордон товарів народного споживання та товарів харчування, тому до місця ймовірного порушення державного кордону було висунуто прикордонний наряд. В результаті цього було затримано один автомобіль ВАЗ та трьох громадян України та п'ять громадян Російської Федерації, які намагались перемістити через державний кордон з України до Російської Федерації 23 мішки з медом загальною вагою більше 1000 кілограмів. Громадян було затримано в адміністративному порядку за порушення державного кордону, за спробу порушення державного кордону. Товар було передано представникам фіскальної служби. Скажи, пожалуйста, им грозит какое-то еще возможное наказание или просто административное нарушение? Говорили ли они, с какой целью они везли вообще вот такой груз? Стосовно спроби порушення державного кордону, це правопорушення тягне за собою штраф від 200 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Стосовно митного законодавства щодо спроби перемістити через державний кордон товари, я не можу нічого сказати, адже це митне законодавство.